Йо! Їду. Ти що, не якось обернувся назад, то вроді було місце. Бляха! Дай, ну я пригну. Так. Бля, сука. Ні, рок. Метал. Ти зараз нухай мейкс ап делаєш. Бля, ебать, нахуй. Большая висота була, блядь. Бля, заебало. Да. Сука, чуть-чуть. Дора, блядь. Дабл вил. Да. Нет, я слип. Не показал. Повесил на руку. А, блядь, ебать, я не в ту сторону крутанув. Ебать. Все, давай. Що, перелетів? Да. Єба. А? Ого. Я засняв, але обрізав, походу. Вау!